Стосовно оцінки взагалі судових рішень і акцій на підтримку і так далі, мені здається, що це є певним чином тиск на суд. А я категорично проти будь-якого тиску на судову гілку влади, чи то з боку уповноваженого, чи то з боку громади, яка висловлює підтримку тій чи іншій особі. Я сподіваюся на те, що суд, дійсно справедливий суд, зможе справедливо розібратись в тій чи іншій справі.